найголовніше, щоб ворог не перетнув кордон так, як було в 22-му році. Готовимося. І ми вже на 90% готові, тому що на всі лінії розмежування з Білорусією в нас протитанкові рви копаються, вже в принципі вони докопані. Бетонні споруди, колючий дріт, ці тетрайди, так звані зуби дракона, які в подальшому будуть зв'язані тросом, накладуться в декілька рядів, будуть заміновані і на них буде покладено колючий дріт. Тобто це така буде суцільна бетонна перешкода для броньованої техніки. Повністю у всій північній операційній зоні такі роботи наразі тривають у Сумській області, у Чернігівській, тут на київському напрямку. Наступного тижня я відвідую інші напрямки. Всі голови обласних військових адміністрацій разом з військовими командувачами. В моєму підпорядкуванні 4 військових командувача. Це на Волинському напрямку, тут на Київському, на Чернігівському і на Сумському напрямках. І вони працюють разом і здійснюють зміцнення наших оборонних спроможностей. Такі роботи проводилися і літом, і осінню, і зимою, в залежності від погодних умов. Ти проїдеш, не будеш їхати вже, не дай Бог, на тому поступити.